OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що Росія використовує зараз ракети, які першочергово готувалися як носії ядерних боєголовок, вона використовує для того, аби власне наносити удари по території України. На жаль, вони через те, що ці ракети не є точними, дуже часто потрапляють і знищують цивільну інфраструктуру. Власне, хотілося б ще почути якраз вашу думку з цього приводу. Чому власне Росія використовує так ракети, які мають одне призначення для зовсім іншого? Тобто, чи це дійсно причина лише в тому, що не вистачає у них уже озброєння, чи є ще інші причини, наприклад, причини, що ці ракети мають, скажімо так, більший радіус дії, тобто можна випустити на, скажімо так, з більшої відстані і на більшу відстань? Так, насправді факторів декілька. В цьому плані один з них, ви правильно підмітили, те, що це більш безпечно. Тому що зараз західні партнери нам постачають все більше технологічно сучасного озброєння, у тому числі зенітно-ракетні комплекси, які дозволяють знищувати носії, у тому числі літаки, у тому числі кораблі протикорабельними ракетами. Тому вони використовують ракети, які мають максимальну дальність дії. Те, що вони використовують там зараз більш застаріле озброєння, не таке сучасне і менш ефективне, і менш точне, а саме менш точне, це важливо. Це свідчить про те, що їм плювати просто на українців, на український народ і на те, що які будуть результати цього всього. Тобто, якщо на початку війни вони використовували тільки високоточні ракети для того, щоб таким чином внести якусь таку, насипати пилу просто в очі українців, показати, що ось дивіться, з вами, з українцями, ніхто не воює, ми воюємо тільки там з нацистами, бандерівцями і ВСУшниками, ось. То зараз, розуміючи, що цей первинний план не вдався, що не лише Збройні Сили України, а вся Україна, всі українці стали на захист своєї батьківщини, вони використовують те, що не шкода. Тобто для того, щоб завдати вже якогось психологічного удару, саме психологічного, наносити такі масовані удари з великими втратами як серед цивільного населення, так і серед інфраструктури. Про військову якусь інфраструктуру ми не кажемо, тому що більшість цих ракет не влучає по військовій інфраструктурі. Там близько 80-90% вони не влучають по військовій інфраструктурі. Це такий спосіб залякування психологічної такої давки, щоб змусити українців емігрувати з України або змусити українців здатись, визнати те, що Росія має повне право тримати під контролем України, називати це все єдиною великою країною. Але знову ж таки, я кажу, що ось ці всі удари, все це, що зараз відбувається, навпаки, тільки піднімає український народ до протиборства і вселяє якийсь такий, ну таку, як то кажуть, добру злість на боротьбу. Тому що ось ця добра злість потрібна. Так як у нас війна вже триває не один і не два місяці, то люди виснажаються, населення виснажується. Ось такий поштовх, насправді, Путін просто несвідомо дає нам все нові сили для боротьби. Андрій, я тільки хотіла уточнити про ситуацію на тій ділянці, де ви перебуваєте, яка зараз, і який моральний дух ваш і, власне, побратимів ваших? Моральний дух досить високий, я не скажу, що він на найвищому рівні, тому що нам все ще не вистачає західного озброєння, яке на порядок ефективніше, ніж те, що ми мали до початку повномасштабної війни. Але моральний дух досить високий, тому що поступово, насправді, дуже повільно, але просування є на нашому напрямку, ситуація не критична, і ворог зазнає більших втрат, ніж зазнаємо ми. Тобто зараз технологічно на південному напрямку ми ворога перемагаємо. Саме технологічно, саме завдяки сучасному озброєнню, яке постачається, саме завдяки тому, що Збройні Сили України, мається на увазі саме військовослужбовці, там різних рангів, посад, тому подібне, вони постійно навчаються. Навчаються і вносять якісь корективи в правила ведення війни.
війна не така, як була там 70 років тому, війна не така, як була 20 років тому, війна, яка є зараз, навіть не така, яка була місяць тому чи 8 років тому, коли вона почалась. Ось, і тому саме завдяки тому, що ми розуміємо, чому ми тут, ми розуміємо, що нам треба перемогти, ми розуміємо, що достатньо хорошої підготовки не було до початку повномасштабного вторгнення, а перемагати все одно потрібно. Ось ці всі фактори впливають на те, що Збройні Сили України постійно модернізуються, самомодернізуються, самовдосконалюються. І ось тими чи іншим чином, там, нанесенням вогневих ударів, якимись непередбачуваними маневрами, тому подібне, наближають нашу перемогу. Оця цифра, яка пролунала в 750 мільярдів з уст українського прем'єра, от наскільки ви вважаєте, вона дійсно прорахована? І чи можна зараз взагалі оперувати якимись цифрами? Тому що ще кілька місяців тому, на початку, коли ми говорили, що це має бути 100 мільярдів, план Маршала для України, 100 мільярдів, зараз уже більш ніж у 7 разів більше. І це може продовжуватися, я так розумію, тому що війна триває, і ми, на жаль, бачимо її сумні наслідки зараз для України. Ну, дивіться, я б не прямо порівнював це, чи не порівнював, пов'язував це з війною. Тому що шкода від війни, вона десь 100 мільярдів так і лишається наразі. А 750 мільярдів – це наше побажання з точки зору, що відновлювати або що будувати в Україні. І тут, звісно, можна не обмежувати власні апетити на початкових етапах, але це не означає, що кінцева програма буде складатися з такої величезної суми. Ні, ну, звісно, такого не буде. Ситуація з Лугана ось яка. Я послухала головні заяви, і в мене склалося враження, що європейські політики, які туди приїхали, і фінансисти, фінансування і надання грошей України чітко пов'язують ще з одним словом – реформи, інвестиції і реформи. З українського ж боку про реформи забувають, тому що війна і якось це все реформування країни відсунулося і відклалося в довгий ящик. Що ви скажете? Отакий от непрозорий натяк, а цілком конкретна заява, що інвестиції, гроші будуть тільки тоді, коли будуть реформи. Почути українською стороною? Ну, дивіться, це ж не перший раз європейці про це кажуть. Вони постійно наголошують на цьому, що це буде, як завжди в Україні, гроші в обмін на реформи. Просто цього разу гроші буде набагато більше, але і вимоги по реформам будуть набагато більш жорсткіші. Тому буде план реформи, гроші будуть в якості моркви. Це загалом єдина велика морква у якості євроінтеграції буде пов'язана. Таким чином Європа буде казати, дивіться, ви можете стати членом Європейського Союзу, ми можемо виділяти вам там кожного кварталу по 10 мільярдів доларів, але для того ви потрібні кожного кварталу робити реформи. Тобто є план, який давно насправді всім відомий, цей перелік реформ мігрує з однієї програми МВФ в іншу програму МВФ. Ніхто там нічого нового не вигадає. Да? Це все вже давно розписано, прописано і так далі. І далі тут будуть два моменти. Перше – це гроші в обмін на реформи, а друге – контроль цих грошей. Тому що українська влада хоче, щоб гроші дали і відвернулися, так також не буде. На вашу думку, чи пройде світ, країни світу і політики світові тест українським зерном, я би так це назвала? Одна складова – це те, що Росія відверто краде зерно з окупованих територій, через Бердянськ, вивозять це все через Крим. Вивозять це все. А другий тест – це, власне кажучи, легальний прохід через море, через морські шляхи, для того, щоб легально його можна було продати. Оці дві складові. Як ви оцінили? Ну, дивіться, перша складова – це на світ проходить, а Туреччина виключно проходить, да, тому що в більшості цивілізованих країн світу взагалі таких питань немає. Головне зараз, щоб Туреччина визначилася і не приймала кораблі з краденим зерном. Цілком можливо, що вона так зробить. Вчора вже була інформація про затримання певного судна, я сподіваюся, це правда. Стосовно того, щоб йшло українське зерно, після того, як українські збройні сили погнали росіян з острова Зміїни, теоретично ймовірність цього зросла, що можна буде організувати. Але тут все залежить зараз від рішення українських генералів. Тобто українські збройні сили мають визначити, чи це ризиковано, чи ні, починати цей проект. Тому що це дуже важливо для нашої економіки, щоб ми відвантажували власну агропродукцію. Але також це несе ризики, якщо раптом в результаті цього Росія зможе атакувати там Одесу чи Миколаїв. Тому тут все абсолютно впирається у позицію військових.
чи бачать вони зараз можливість безпечно відкривати портал. Пишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.